Отже, ці три напрямки – томізм, скотизм і номіналізм – вони були більш-менш такі врівноважені до кінця середньовіччя, а потім починається Ренесанс, і схоластична філософія, вона також трошки відтінюється, трошки відходить на другий план, тому що починається зацікавлення гуманістів античною спадщиною, дослідження текстів, ось, і приходить у Європу платонізм. І у Ренесансі платонізм активно розвивається. Але ніяк не слід розуміти, що аристотелізм відійшов взагалі. Тобто з'явився просто ще платонізм і там багато ренесансних філософів, вони працювали вже в такому напрямку. Але після Ренесансу з'являється реформація, якраз ми маємо цього року 500 років реформації, і воно змінює певні розклади, які були тут у Європі. Відділяються германські землі в інші конфесії, протестантські конфесії, і виникають міжконфесійні конфлікти. І врешті ситуація більш-менш розв'язується через прийняття принципу «cuius regio, eius religio». Тобто, чия земля, того і релігія. І міжконфесійна конкуренція змушує використовувати навчальні заклади як елемент такого релігійного поширення релігії. І в цей момент швидко збільшується кількість навчальних закладів. І після реформації з'являється контрреформація, уже реформація всередині католицької церкви, як виклик, як відповідь на виклик протестантської реформації. Хоча, звичайно, що потреба у реформації була давно у католицькій церкві, і певні реформаційні процеси розвивалися ще до Лютера, але сам прихід Лютера і інших провідних протестантів, він певним чином змусив католицьку церкву радикально помінятися. Отже, Триденський собор 1545-63 років, який був досить довгий час, але він визначив систему католицької теології і дав певні відповіді на ті питання, які були до цього, які були не до кінця вирішені раніше. Ось. І, звичайно, Триденський собор не дав відповіді на всі питання. І багато з диспутів теологічних, філософських пізнішого часу, вони були зв'язані з тим, що потрібно було шукати відповідь на ці питання. Але ще один момент – це виникнення нових орденів. Першу чергу ордену єзуїтів. Ігнатій Лойола у 1534 році засновує орден у Парижі, але переважно його представники були іспанцями. І цей орден дуже швидко розвивається. У 40-му році він вже був визнаний папою римським. І один з ключових
елементів діяльності єзуїтів – це була освіта. Вони створюють колегії. Колегії і університети. І уже у 48-му році був створений на Сицилії перший колегіум єзуїтів. У 51-му році був створений колегіум Романум. Це, можемо сказати, головний єзуїтський навчальний заклад у Римі, назва колегіум Романум. А потім він був названий уже в честь папи Григорія Григоріанським університетом. Але і багато інших навчальних закладів. Уже у 56-му році, в році смерті Лойоли, було 35 колегіумів. А за 17-18 століття було створено 24 університети і близько 600 колегіумів єзуїтів. Тобто ми маємо величезну сітку навчальних закладів. Ось. І у колегіумах вищого типу викладалася філософія і теологія. І були потреби мати відповідні кадри для такої роботи, які, звичайно, були з-поміж єзуїтів. Але також і потрібні певні ресурси для викладання. І серед єзуїтів є ціла плеяда філософів і теологів, які, по суті, визначають картину другої схоластики. Отже, схоластика раннього модерного часу, вона великою мірою позначена саме єзуїтськими філософами і теологами. Але ще один момент. Є навчальні заклади. Треба викладати. Змінюється жанр творів філософських. Тому що у середньовічних навчальних закладах, середньовічних університетах, ключовий аспект був на коментуванні. Отже, ми маємо твори Арістотеля, ми маємо твори Петра Ломбардського, ми маємо твори Томи Аквінського, які коментуються. Для того, щоб стати доктором, не потрібно було, як зараз, створити якесь дослідження, яке має бути оригінальне, яке має бути нове, яке має дати щось нове у розвиток науки. Тоді було потрібно прокоментувати сентенції Петра Ломбардського. Пізніше змінилось, що можна було коментувати Суму теології Томи Аквінського. Але так чи інакше йшло через коментування. І це є особливість схоластичної філософії. Тобто не було важливо придумати щось нове принципово. Було важливо зрозуміти істину, більше її прояснити. Звичайно, у цьому проясненні істини можна було знаходити щось нове. І часто це коментування відбувалося через дискусії. Тобто ми маємо одне місце, яке різні філософи по-різному тлумачать. І ми маємо дискусію між цими філософами. Але так чи інакше, коментування відігравало важливу роль. Ну і звичайно, що були диспути. Тобто це є середньовічна форма. І були квестіонес, диспутати, квадлібета і так далі. Тобто були якісь питання, які виносились на диспут. Звичайно, були всеохопні твори в середньовіччі, такі як суми теології. Взагалі суми. Але у ранньомодерний час з'являється такий жанр, як курсус філософікус. Тобто філософський курс. І багато єзуїтів, в першу чергу єзуїтів, а пізніше інших філософів, інших напрямків, використовували цей жанр. Значить, я сказав першу причину, чому це було. Тому що була розгалужена сітка навчальних закладів.
Відповідно, потрібно матеріал, на основі якого менш здібні викладачі могли би прочитати непогано курс, так як їхні колеги, які більш здібні. Другий момент – це все-таки розвиток друкарського капіталізму. Тобто друкарський прес уможливив те, що можна от тиражувати книжки досить непогано. І що справді багато з творів, на які я буду сьогодні посилатися, вони виходили 20 видань, 30 видань. Можливо, видання не мали таких величезних тиражів, як вони зараз мають, але кількість видань, вона приголомшуюча. Тобто виглядає, що був попит на такі речі. І багато єзуїтських, францисканських, домініканських філософів творять оцей курсус філософікус, який багато в чому схожий на філософські курси, ті, що ми досліджуємо у Києво-Могилянській академії. Проте Могилянські курси – це є рукописні курси, а це є друковані курси, які виходять по різних місцях в Європі. Тобто навіть друкарні могли бути там Амстердам, тобто вже протестантське місто, там, Лондон і так далі. Тобто виходять у дуже різних місцях ці курси. І, наприклад, якщо взяти курс Уртадо де Мендоса, єзуїтський філософ, чи Франциско Овієдо, чи Родріго Аріага. Це величезні томи, величезні грубі твори. Це також якась от така особливість ранньомодерної схоластики, що з'являється дуже великі за обсягом твори. Вони багато пишуть, багато говорять. Я пояснюю це таким чином, що схоластика, вона тягне довге коріння. Тобто йдеться про 17 століття чи 18 століття, і це вже 4 століття від Томи Аквінського. А скільки століть від Арістотеля? Тобто питання, які вони обговорюють, вони вже мають величезну тяглість, величезну спадщину. Коли ми говоримо про якесь питання, то це питання вже обговорював такий філософ, такий філософ, такий філософ, такий філософ. І, відповідно, виникає потреба з'ясувати, а хто з них правий, а хто з них не правий. І є вже історія самої дискусії. Тобто, хто які аргументи кому наводив, хто які місця, які думки з цього приводу висловлював і так далі. Тобто, ми маємо величезну тяглість всього цього. І, відповідно, воно інкорпорується у філософських курсах цього часу. І ми маємо десятки таких великих філософських курсів, які дуже ймовірно були використовувані у Києво-Могилянській академії нашими професорами, які складали свої власні курси і читали їх тут. Але що ще важливе у цей момент? Виникають якісь особливі питання, які потрібно обговорити, які раніше не були настільки важливі. Ми маємо, наприклад, протестантизм. Лютер виходить з лозунгом «Сола скриптура», «Сола фіде» і «Сола грація». Тобто він говорить про те, що людина спасається завдяки тільки милості, тільки благодаті. Чи це так, чи не так? Відповідно, йде дискусія з цього приводу, в чому можна погоджуватися з Лютером чи Кальвіном, а в чому не можна погоджуватися з Лютером чи Кальвіном. З'являється ще один момент. Відкривається новий святим, тобто відкривається Америка, де активно працюють єзуїти. І не тільки єзуїти, тобто інші і представники інших орденів.
тобто з'являється там у Перу, припустимо, в Лімі, ось колегіум єзуїтський, з'являється рух на схід, Китай, Індія. Ось. І тоді виникають питання, а як ставитись до цих людей, які там живуть? Вони варвари, вони не варвари. Тобто, як сприймати те, що вони іншої зовсім світоглядної настанови і так далі. Тобто, і виникають там, припустимо, дискусії щодо природнього закону. То вони ж не знають божественного закону. А чи це означає, що вони всі попадуть в пекло, і вони взагалі не відірвані від того, що в нас тут робиться в Європі? І виникають дискусії з цього приводу. Ось. І друга схоластика далі продовжує ті традиції, які були започатковані в середньовіччі. Тобто ми бачимо далі розвиток томізму. Тобто томізм далі розвивається. Ми маємо, і розвивається насамперед серед домініканців, ми маємо розвиток скотизму. Тобто ми маємо францисканських філософів, які орієнтувалися на Дунса Скотта. Ми маємо номіналізм. Тільки номіналізм вже відходить від того, який він був там у 14 чи 15 столітті, і він певним чином інкорпорується, особливо серед єзуїтів. Тобто, коли ми маємо два ключових напрямки – томізм і скотизм, єзуїти опиняються посередньо між цього. І вони не мали чітких приписів щодо того, що вони мають йти за Томою, чи мають йти за Дунсом Скоттом. От коли ми маємо їхні мережу навчальних закладів, а для того, щоб утримувати цю мережу, потрібні були правила їхнього функціонування. І створюється Ratio Studiorum. Ratio Studiorum – це правила функціонування єзуїтських колегіумів і університетів. І Ratio Studiorum дає певні настанови щодо того, що має викладатися і як має викладатися. І коли викладається теологія, є настанова, що вона має викладатися за Томою Аквінським. Щодо філософії є тільки одне – за Арістотелем. Має бути арістотелівська філософія. А по суті, арістотелівська філософія – це така шапка, яка об'єднує майже всіх схоластичних філософів того часу. І, відповідно, немає чіткої необхідності орієнтуватися чи на Тому, чи на Дунса Скотта. І в силу цього у єзуїтських філософів ми маємо дуже таку легкість, з якою вони в одних місцях погоджуються з Томою, в інших місцях вони будуть погоджуватися за Скоттом. Буває частіше за Скоттом, ніж за Томою, цікаво це. Але часто вони йдуть за номіналістами. Тобто номіналізм, не можемо сказати, що він є всеохопною такою властивістю всіх єзуїтських філософів. Є філософи, які більш номіналістично орієнтовані, є, що менш номіналістично. Але він є присутнім, єзуїтів він є присутнім. Що цікаво, що єзуїти не створили власної школи, такої як томісти чи скотисти. Дехто говорить, що єзуїти – це суарезіанці. Тобто найбільш відомий єзуїтський філософ – це є Франциско Суарес. І відповідно, можемо їхню школу називати суарезіанською. Насправді, термін суарезіанство в них не використовується. І ми бачимо чітко, що, незважаючи на те, що Суарес був дуже поважний філософ, дуже авторитетний філософ, але він не асоціювався як творець нової школи. Чим це пояснити можна? Можна пояснити тим, що все-таки Суарес, він є якби продовженням попередньої філософії, він не зробив розриву
такого, як зробив Тома, чи такий, як зробив Дон Скотт. І з іншого боку, була все-таки між єзуїтами конкуренція філософів. Тобто були багато філософів, які хотіли показати, що я також важливий, я не тільки Суарес важливий. І конкуренція ця була і після смерті Суареса, але і під час життя Суареса. Ми маємо Васкес, який, по суті, як альтер-его Суареса, і конкуренція між ним була постійна. Отже, через те ми не можемо говорити про єзуїтів як окрему школу, але вони були серйозним гравцем на території ранньомодерної схоластики.